В селі Зарічево на Перечинщині діє унікальний музей «Лемківська садиба». Його розмістили у хаті початку ХХ століття, зберігши автентичний зовнішній та внутрішній вигляд. На стелі у будинку зафіксована точна дата його зведення – 1902 рік. Поряд і прізвище власника – Ковач. Відомо, що він був столяром. Сама хата побудована з букових колод. Цікаво, що під одним дахом тут в ряд знаходяться, власне, житлова частина, а також господарські прибудови. Саме такий тип забудови характерний для цього регіону. Це хата, яка складається з житлових та господарських приміщень. Власне, хата, сіни, комора, пиливня, стайня. Це був традиційний тип хати, довгої, її називають довга. Вона унікальна тим, що інші музеї не мають такої мазаної глиною лемківського типу архітектури. Як оселю її використовували до 1985 року. Інтер'єр все ж таки трохи змінили, забрали одне ліжко для збільшення простору і для зручності розміщення експонатів, якими поповнюється експозиція і в наші дні. Цього року ми поповнили фонди наші на 4 експонати. Місцеві жителі ще активно долучилися до співпраці з музеєм. Зі слів виконуючої обов'язки старости села Зарічево, завдяки музею кількість туристів в населеному пункті зростає. Дуже популярний об'єкт серед навчальних закладів. Сюди часто їдуть на шкільні екскурсії. Дітям дуже цікаво. Такі приїжджають з Ужгорода, які перший раз приходять, і в них аж очі горять, що от вони бачать, як це було колись насправді. В силу різних обставин донедавна тут були проблеми з даховим перекриттям. Однак цьогоріч їх вдалося вирішити. З 2018 року Лемківська садиба перебуває в оренді Закарпатського музею народної архітектури та побуту, яким була створена спеціальна комісія, яка провела інвентаризацію на об'єкті та визначила подальші першочергові кроки задля збереження пам'ятки. І навесні 2019 року тут почалися роботи. В листопаді завершені роботи по перекриттю дахового покриття. Це виготовляється солома і жита двометрового. Це надзвичайно важка праця ручна і фінансово затратна. Залучалися до роботи місцеві майстри. Цього року також ми проводили реставраційні роботи. Так, експонати здавалися на хімічну чистку, також обробку і консервацію. Також тут замінили електричну проводку. Наступного року планують провести внутрішні роботи, зокрема побілку кімнат, а також вимостити долівки у всіх приміщеннях. Крім того, мають намір трохи оновити зовнішні стіни.